у чемпіонаті. Команда має 22 очки за підсумками Десятебський і Дмитро Подколзін. В принципі, всі основні ударні сили. Ярослав Куриненко, 7-й Олександр Онопко, 16-й Сергій Польоха, 28-й номер Тарас Собченко, 17-й Артем Фомічов, 14-й номер Богдан Шкапич. Класно, Фомічов на кулика грає, маневрує поруч з ним. Ще один його партнер, але м'яч не доходить. Не доходить м'яч до гравця, що відкривався на лівому фланзі, на Ярослава Куриненка. Зозуля вже з м'ячем. Зозуля передачу віддає, з рахунок відкрито. Відзначається у нашому матчі Олександр Морозюк. Зозуля віддав, Морозюк забив. Зозуля, крім того, що бере ворота суперника сам, він дуже багато забиває, цей гравець. На його рахунку вже 10 голів. А я вам нагадаю, що першоколовий поєдинок, класний момент зараз Олега. Головою і обома ногами дуже є забивний форвард у класичному футболі. Подколзін на Зозулю, Зозуля на Бакалейка, Бакалейко сам, ніхто не зустрічає. Пов Собченка м'яч проходить, підбирання від Морозюка. Морозюк зараз з м'ячі, момент, який для Маракани. На виході грає надійно Анатолій Поліщук. Войтенко, передача на Морозюка. Морозюк сам, Морозюк, п'є Морозюк, сейф від кулика. Просто в поле подалі від своїх воріт вибиває воротар Маракани у цьому епізоді. Є можливість тепер уже у Маракани. Онопко, класно, як зараз зіграв Онопко. Онопко віддає передачу на протилежний фланг. Можна спробувати бити, є удар, є перший сейф. Повертається вже в оборону на рідну для себе позицію. Собченко класно зараз звільнився від опіки. Собченко, Зозуля може бити. Зозуля вганяє м'яча до сітки воріт. Фактично нічого зараз виріс. Ось цей гол у ворота Маракани. Зозуля його забив. 14-та хвилина поєдинку. Андрій Зозуля подвоює перевагу білоцерківців у цьому матчі. Сандра Здебська, можливо, засильно. Ну, можливо, певно, зараз саме це Здебський і намагався довести своєму асистентові. Морозюк, ще один ефектний фіт у його виконанні. Зозуля, Зозуля тікає від Онопка, прострілює. Класна трьохходівочка. Євген Войтенко завершує її забитим голом. 19-та хвилина матчу. Десант 3-0 рахунок встановлює на 19-й хвилині матчу. Я думаю, що цим самим питання грали у першій половині зустрічі. Ну, футбол 6-6 енергозатратна така гра, тому тут треба проводити заміни. Дуже багато не рухатися змушені гравці, які беруть участь у поєдинку. Сокирко! Б'є Сокирко! Намагався навіть замкнути зараз сьогодні. Те, що дозволяють десанту приймати м'яча на таких, у таких вільних зонах. Подколзін на Сокирку, Сокирка б'є цього разу Подколзін. Подколзін переводить м'яча праворуч, тут Олег Сокирко, знову його ніхто не зустрічає. Сокирко вже побіг відкриватися, але тепер вже біля нього є оборонець, тому доставити м'яча до четвертого номера десанту буде важко. Войтенко, проте знаходить можливість віддати Сокирку, Сокирко не прикритий і Сокирко забиває. 23-я хвилина матчу, 4-0. 4-0 і відзначається Олег Сокирко, який перед цим двічі поспіль бив у бік воріт Маракани, не можемо назвати. Зібрав він 7 колективів, 3 з яких, в принципі, вже визначились, хто буде вести безпосередньо боротьбу за медалі. Момент у Кулікова. Куліков є, забиває Андрій Куліков. Забиває досвідчений форвард. В дальній кут зараз поцілив Андрій Куліков. Власно, передачі віддав на нього його партнер. І таким чином в нашому матчі вже рахунок 5-0. Посипалася Маракану, ну, в принципі, вона... Подколзін. Так, встигає до м'яча зараз гравець Маракани. Це Кириченко, він на правому фланзі. Кириченко передає м'яча на протилежний фланг на Собченка. Собченко готує удар, б'є Собченко. Ефектно зараз б'є Собченко і не менш ефектно. І він продовжуватиме гонитву за птицею щастя і в другому таймі. Войтенко, класно на груди приймає м'яча, можна бити, б'є Войтенко, забиває. Розряджає свою гармату Войтенко вже в другому таймі. У першому таймі він забив і забиває він у другому. Я бачу, що тут є і персональна підтримка у Євгена Войтенка у нашому чаті.
При розіграші цього кутового Куликов подає Зозуля сам, але Зозуля звідси не битиме, доверіть дуже далеко. Бакалейко, Зозуля повхідуратися, Зозуля не дотягується, тут ще й завадив йому зараз Куликов для того, щоб ударити прицільно на поворотах, але десант продовжує тиснути. Бакалейко. Бакалейко, передача на Зозулю. Зозуля з м'ячем, Зозуля висерпав зараз м'яча у голкіпера, покотив його буквально по лінії воріт. Подколзін. На досвіді грає на Олега Бакалейко. Бакалейко також на досвіді вперед на Зозулю. Зозуля класно зупиняє, зберігає м'яча для свого партнера. Куликов б'є і забиває. Куликов. Зробили все зараз Зозуля і Здебський для того, щоб відзначився Андрій Куликов. Куликов забиває свій другий гол у цьому протистоянні. 7-0. Певно таки, що найрезультативніше. Десанту, прихильника Маракани. Залишайтеся з нами надалі, адже зараз на Гідропарк-арені розпочнеться матч Seabs Nutrilite.